Всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Не забувайте підписуватися на канал, пальці вгору. При можливості донатимо на нову відеокарту для кращих стрімів. І так, я позбавився бур'янів. Так, тут все порядок. Бекають-мекають. Позбавився бур'янів. Так, що в нас тут по добриву? 100%. Тут 100%, а от інші поля більше всього не 100%. Зараз зиркнемо, що в нас якийсь бур'ян непонятний. Так, 50. Тут взагалі все печально з цим полем. Нам треба буде, мабуть, купити, а я продав КТНа. КТНа продав тому, як... О, собака знайшлась. Я вже і так довго не бачив. Так, вирискувача я теж цього зараз продам, бо він... Ну він нікудишній, він маленький. Ще потім, думаю, підзбираємо і купимо більш-менш адекватного. Так, я хочу купити розкидувач добрива свої салітри. Як воно називається? Не ось такий, бо це розкидує тільки добрива, а ось таке 93 тисячі. Зробимо кольора, які тут можна вибрати. Сині. Ну, тут безплатно розширюється ємність. Не знаю навіть, як взяти. А нехай буде такий. 1014 метрів. Купити. Скажем так, доволі читерна. О, солярки в нас теж нема. Тушим і купляємо бочку соляри. Нічого собі, що, 7 тисяч? Ні, бочка нам не треба, купимо каністру. Точніше, 2 навіть. 27 тисяч. Уже щось. У нас по трактору вже є одна помилка. Я не знаю, що там, здесь дворники не працюють. Тепер нам потрібне добриво. Глянути чи... Да. Уви, ах. Не фортануло. А, є 500. Бомбезно. Хоча б щось. Я не знаю, чи зараз воно зарахується добриво, чи треба мотати сезон, але перемотаємо сезон, соя буде більшою, і наші колеса будуть її давити. Отак то. Треба буде міняти резину. На резину міняти дорого. Так. Стрелазі зменшимо ширину. Ого. А що тут у нас розвертається?
Більше всього, що воно нам ніякого бонуса не дасть. Чи дає все тут? Ні, мабуть, дає. Да, дає. Мабуть. П'ятдесят пише. Тут вже 80. Ставимо на максимально. Двадцять чотири метри. Я не знаю, не хочеться, скажем. Ні, мабуть, я поїду все-таки на поле там, де більше воно потрібне. Бо тут я хоч опирскувачем пирскав один разочок. Це ж такий бонус 23%. А це не булька з носа. На рахунок бур'явинів повезло, так як я поля купив новенькі, вони були більше всього виорані. А після оранки, як я зрозумів, бур'ян не росте. Що, в принципі, дуже бомбезний бонус. Не треба кропити від бур'янів або проходити різними тими повольниками, чи як воно правильно називається. Так, ці два поля, здається, норм. Гірчиця, я не знаю. Поле не маленьке. Що в нас тут? Ну тут є 50%, але я, бачите, не піде, знищую врожай. Так, а тут що в нас? А, і тут є 50%, але ладно. Зробимо ще 24 метри. Що таке 24 метри? Ай-яй-яй, закінчується воно швидко. Але й захват, гляньте, який. Але треба дуже сильно віддаляти камеру. Ай-яй-яй. Що ж, це 16 тисяч віддали? На добриво. Мені здається, така витрата добрива не має бути. Це занадто. Тут на три проходочки всього. А що буде, якщо вапно розкидувати? Ну сюди якраз ходить. Не зрозуміло, тут що в нас. А, тут 100% є. Отак то. Треба буде зафіксувати, наскільки врожайність буде тут більша.
Цей поки на базу нехай їде. Я тут побігаю, подивлюся. Ну тут ще потрібна оранка. О, 50-50. Можна було продати яйця. І в нас було би ще добриво. Але нехай вже, будемо якось так. Ого. Поломка термостата. Це в нас що? А де ця поломка? Це термостат? А, я бачу, що температура якась. Да. Трактор не просто не прогрівається. Трактор взагалі не прогрівається. 30 градусів температура. Треба вивільнити прицеп. А я не знаю, мабуть, це буде пришвидшувати поломку, якщо термостат не про. Ого, а овечки то вже зовсім не баранчики. 5 тисяч. Нічого собі, 5. То овечки це тема. Це дуже бомбезно. Зараз їх продати і можна грошей кучу всипати. Глянемо, що у нас там по скидочкам. Та ви що? Яка МТЗ-шка? Ще й турбо. На 190 коників. Ну, колір гав'яненький. Ще балку в чорний. І диски в чорний. Ух, цей звук. Швидкість 43. Ух, вийшов. Чому за колеса потрібно доплачувати? Ні, це бомбезний тракторець. Але 400, ну, в грошах у нас повний гуляк. Я подумав, що може мої овечки, я зараз продам і куча грошей. Але ні. По-перше, з водою. Води зараз підемо наберем. А потім... Якби якісь граблі купити, косу ручну, то будемо прям тако косити і нос і гребти сюди. Хоча коса таке вила, але в мене мода немає. А може він десь є, а я не пам'ятаю в якомусь пункті, де його знайти. Ого, кидануть хотіло. Турбо МТЗ-ик це тема була б. До його вже мана 4 корпуса чіпляти.
їде аж гай шумить. Так, заглушуємо тезівку. Вона і так тяжко працює. Я хочу подивитися десь. Вила я бачив. Хто знає, може, де хоч бути. Що це за косинки? Граблі є. 4000 гривень граблі. Оце так да. Це так ціни. Що це? Невидимка. На рахунок нашого тюковщика, де це він? Сімпа чи як? Ага. Ні, ну продавати його я не буду. Дебі собі граблі. У нас яка косилка? Є щось не сильно. Ага. Уняв. Ну от де ж ті? Пиво. Забавно, якщо вони тут є. Нема. Там у нас тільки дрон. Так. Нема вилок, немає. А непонятно, що за граблі. Це був страбувавив вас качати колись. Так, десь я косилку дів. А, ось довона. Так, а можливо я поїду двора косити? У мене ж там є більше. Більш косіння. Ось навіть он біля дороги. Так якби моя територія. Ой. Щось воно тут погано трошки. Гриби покосив. Так, тут вже по ідеї не моє, да, не моє.
Я ну вже буде трошки тюків. Потім зілом проїдусь, позбираю. А що я тут в дворі кручуся? Взагалі в мене ще там є поля. Але ж ні, там не вийде нормально покосити, бо зараз там уже городина, соя. Соя росте, щоб все викосити, треба буде по сої їздити. Забавно. Не знав. Ого, а це що таке? Ще накрити можна? Забавні функції. Так, а що? Ух, скільки тут усього є. Опустити, бе-бе-бе. Туди трішки невдало. Тут косилка підскакала, погано косила. Бачите? Уже більше виходить. Один тюк валяється, ось там другий. Тут взагалі тюкує дико. Не треба ніде нічого засіювати травою.
Опа. Оп-оп-оп-оп-оп. А може пару тільки валяється, треба поїхати забрати. Нормально. Не очікував всі ті тюків отримати. Скошив. Що я ж нічого не скосив майже. Десять тюків. А, я забув, що тут не піднімається борт. Обідно. А, не борт, а прицеп. Нічого. Нічого страшного. Прекрасно. Зараз сохранитись. Дивіться, 30. Дивіться, скільки в нас грошей виходить. 163.
Вигідно тримати ще шерсть? Де шерсть? А, вони ще типа не мохнаті. Рівень мохначення не такий. Але ж до МТЗівки далеко. Але біда. Так, на рахунок. На рахунок. Горчиця. Іють або август. Комбайна буде трошки потрібно підремонтувати, щоб менші втрати були. Продажам я не знаю, чомусь часто якесь сміття. Так, пшениця в нас закінчилась. Що тут з водицею? Тут з водицею теж не все добре. Парнику, здається, теж скоро вода закінчиться. Знову треба їхати за водою. Добре, ще трішки є. Так. Зрівання росте. Все росте. Все, що наше, поки що росте. Знову. Не те, що нам потрібне. Взагалі не те. Да, тут водиться. Так, що в нас? Все. Все. Ні. Все ж... А, 93. Я на 96 дивлюсь. Урожай созрів. Ну що? Треба буде, мабуть, солярочки трішки взяти. Да, поки що в нас такий комбайник. Що там по урону? 1% всього. Та він не ламається, це чудесний комбайн. У мене вдома майже такий самий. Ну, жартую. Трішки новіший. Все в прекрасному стані. Єдине, що з пальним трошки. Хоча ще нормально, але, мабуть, заправлю зараз. Замовим, можливо, бочку все-таки куплю. Подивимось, як вигіні. Так, тут у нас 180 літр, тут 20. Тут виходить що? Скільки раз більше? 9. Так, ціна адекватна. Плюс-мінус. Що головне, що цю бочку можна переносити. Все-таки потужності вистачає в нашого дяді. Ось сюди її поставимо.
І МТЗ-вка заправиться. Так, це що в нас? Як ми маємо проїхати? А, проїжджаємо. Угу. Переплутав сторони. Нема в нас курсу на поле. З поля є. На поле немає. Так, поїдемо в другий заїзд, якщо він там взагалі є. Кірчицю зберігати не вийде в тому бункері більше всього. Тому вона буде десь в прицепі. Це трішки поганувато. Так, де наше поле? 93. Я надіюсь. Так, площу хочу побачити. 1,4 гектари. Що це по врожайності? Якого? Як ще нема доступу? Якесь дубове листя. Да, щось взагалі не сипло в бункер. Жах. Так, нехай наймит. Я поки що тут. Я зрозумів, там навіть не треба прицепа до зіла чіпляти. Настільки все там скудненько. Скудненько з ворожайністю буде. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, та гірчиця. Дивіться. Слухає. 37, ну, своє подорожче буде. Щось воно не те.
Якщо там не буде 5 кубів, це якось буде дивно. Сім. Що ж це ж ціна невелика взагалі. Це максимальна ціна 37. Дивіться, єдине, що тут не вистачає, це ще один раз вдобреного. Так все прекрасно. Що ми маємо з одного круга? Ну таке. Нічого, буде 5 кубів. Мабуть, треба їхати за прицепом. Даремненько щось є. Але, мабуть, все-таки буде треба змінити ціну на гіршицю, трішки помножити. Благо, я можу це зробити. Бо мені здається, вона не відповідає дійсності. Так само гречка. Її просто чомусь не виходить. Так, горщиця. Ставимо. Мабуть, 1 і 2. Тут, значить, так само. І тут так. А, це гречка. Так, сухає. Горох, мабуть, теж, як я поняв, буде печально. Тепер все це треба знайти ось тут. Так, тут. Так. Речка 1 і 2 вставляли. Сухає сорна яка нова. Соя. Мені здається, я щось пропустив. Ну нехай. Потім перегляну. Очищена канова, очищене сорго. Пшениця. Чищений горох. Чищений горох. Чищена гречка. Очищена горчиця. Думаю, це справедливі будуть ціни. На картоплю, а по стандарту ціна була тут на цій карті більша. Ну це дуже правильно, бо картопля сієї треба орати завжди. Це по-перше, садити її саме хуже, найгірш майже. Ну все ж таки там стільки насіння треба, або та сама картопля. Треба її десь заздалегідь мати, щоб... Так, якось виглядає забавно.
Так, задивився в телефон. 326. Від 326 відняти 166. Що ми маємо? 160 ми мати будемо. Секунду, зараз відпишу. Все. Так. Адуєм. Так, що тут сорняк, ростущий, ББ. Зразу зараз, мабуть, до МТЗівки чіпляю культиватора. А я тобі чим мішаю? Комбайнер. Ай-яй-яй, щось. А що воно на бункері? Так, підняв я ціну. І що в нас там уже виходить? Гречка, горох, горчиця. Ну, поки нічого не виходить. Воно тут не оновиться. Але ціни тут ще 30 є. Дивимось. Оце зараз я молочу. Пік в ноябрь. Ноябрь. А молотити сою коли треба? Так, соя. О, ноябрь, октябрь. Нормально, постоїть в кузові, скажем. Давай, їдь. Чомусь зупиняється. Комбайнер. Комбайнер грошоздирник. Гляньте, як гривні валюшать. Жахіття просто. Замузана. Ні, вже в мене є сумніви, що тут ще на один куб. Ще на лише один куб. Так, МТЗ-ка заправить. Підчепить культика. Цікаво, що там зараз по ремонту йому загнуть. У мене нема 13 тисяч. А може якось частково можна полагодити? Більше цього ще ні. Вік 30 місяців. Культиватор масивним виглядає. Чи ті борони зверху лежаються? Взагалі щось. Ледве вліз. А, блін, ну наймит обдирає
гроші це жахіття просто. Я б теж зробив налаштування, що. Ну як так? Маленьким комбайником молотить і так бере. Якби велетенським комбайном, я розумію. Але цим комбайном і так обдирати, то це ж, я не знаю, це занадто. Але іншого комбайну я поки що купити ніяк не можу. Ціни там вже мільйон. Мільйон! Поїхали. Давай, давай, мішає об'єкт. Поки зробіть став, скільки вийде кубів гірчиці з цього поля. Нагадую, 1,4 гектари. Максимально, майже максимально вдобрене все. Ну, 50% в один раз нести добриво не вистачило. Ну, і прикатки немає. Бо щось, мені здається, буде зовсім маленько. Можливо, комбайн такий, може комбайн втрати великі має по дефолту. Ще й таке може бути. Бізончик, саме такий скажем. Так, де в нас воно? Я щось вже загубився. Шукаємо бізончик. Тут є бізончики. Оці якісь некрасиві. Ох, який звук. Забавний. Так, ось цей бізон. Це такі в нас стіни. Ще у нас бункер. Два куба. Але ж сюди можна жатку. Ну, 4,2 метри це вже. Ну, це вже щось. Ось такі ціни, а нива, нива. Ух, Енісей, Красноярськ. Що тут у нас 4,5? Та ж сама нива, фактично. Ну, трішки дорогший. Різниця, як я зрозумів. А, навіть нива швидше їде. Один мільйон коштує. Ну такі гриби, отакі пироги. І візьми виживи якось. Треба було робити курс. Курс плей. Комбайнер взяв би в два рази менше грошей. Так зажрався.
Це 1,5 гектара, яких 5 кубів. В реальності більше намолотиться. А ми як-не-як не зовсім в реальності. Зараз прийдеться ще овечки продавати, бо нема за що найміту платити. Наступні поля на сою я візьму в оренду бізонам більше всього. Із жаточкою 4,2 метри. Ну, крім цього комбайна ще буде бізон. Тому як у нас більше 5 гектарів сої, а це багато. Так, уже у нас 80% комбайн. Збережу гру, все ж таки світло нібито поки що не мають відімкнути, але хто зна.
Ні, це якийсь жах. Гляньте, вже ж півполя немає. Та яке півполя? Ще й більше, ніж півполя. А ми маємо зовсім куп... Ну, я не знаю. Щось тут не ладно. Мабуть, треба піднімати ціну ще більш на цю гіршицю. Бо гречки в нас... Гречки в нас було що там? Стається 3,5... Стається, да, 3,5 куби. І це я тільки там гектар засіяв. Гектар і ото біля хати, біля нашої бази, тих пару соток. І тут та. Ну і фактично виходить те саме, що й тут. Тільки на гречку ціна більша. Це все. Хочеться плакати. Давай. Ну, тут зараз ще бункер може буде. Ну, може чуть менше, а може й того не буде. Ні, мабуть, бункер. І в результаті в нас що вийде? Уху. Ну, таке собі. Таке собі. Ми побачимо, що соєю буде. Бо я поки що тільки нестандартні культури сіяв. Ну і пшеницю, здається. Так, треба дати трішки йому помолотити, бо тут мені вже... Я вже перегнав комбайнера. І мабуть на цьому відео буде завершене. Що в нас вийде, ви побачите в наступному відео, або, можливо, наступне не буде не відео, а вже стрім. Так що всім пока!